Глава сьома Погана квартира. Наступного ранку Степан Богданович Лиходєєв, директор театру Вар'єте, намагався прокинутися. І з'ясувати, де він знаходиться. Стьопа страждав від страшного головного болю, страждав так, що не міг і поворухнутися. Він спробував пригадати вчорашній день, але не зміг. Нарешті очі трохи розплющилися, і він впізнав деякі речі, зробивши з цього вірний висновок, що лежить у спальні своєї квартири номер 50 що належала колись вдові ювеліра Анні Францівні де Фужере. Квартира Руцю вони займали разом із покійним берліозом і користувалася вона поганою славою. Час від часу з неї зникали люди. Спочатку зникли двоє пожильців вдовиці, потім вона сама. А там і її хатня працівниця Анфіса. Пересудів з цього приводу було багато. Говорили, що Анфіса носила на грудях у мішечку 25 великих діамантів, що належали Анні Францівні, що у самої вдови знайшли скарби у вигляді діамантів і золота. Потім у квартирі оселилися берліоси з дружиною і Лиходєєв теж з дружиною. Природно, як тільки вони попали у цю квартиру, в них розпочалося казна що. Незабаром щезли обидві дружини. Але не безслідно. Говорили, буцімто дружину Берліоза бачили у Харкові з якимось балетмейстером, а дружини Стьопи на Божедомці, де він, використовуючи свої зв'язки, виклопотав її кімнату, але з умовою, щоб і духу її не було у нього в квартирі. Стьопа застогнав і хотів покликати хатню працівницю груню, щоб дала пірамідону. Але зміг таки зрозуміти, що ніякого пірамідону у неї немає. Тоді спробував покликати на допомогу берліоза, але ніякої відповіді не отримав. Стьопа поверхнув пальці ніг і з'ясував, що він лежить у шкарпетках, провів рукою по стегнах, щоб довідатися, чи є на ньому штани. Але не довідався. Стьопа зробив зусилля і зміг подивитися на себе у трьомо, але поруч із дзеркалом він побачив невідомого чоловіка, одягненого в чорне і в чорному береті. Стьопа сів і витрашився на невідомого. Той перший порушив мовчанку і сказав, що він прийшов на призначену Стьопою зустріч, і вже годину очікує, доки той прокинеться. Стьопа не міг пригадати ніхто цей чоловік, ніколи йому призначено зустріч. Незнайомець співчутливо подивився на директора і проникливо сказав, що ніякий перемідон Стьопі не допоможе, а врятують його дві чарки горілки і гаряча закуска. І у цю ж мить на маленькому столику з'явилися закуски і горілка. У спітнілому від холоду графинчику вдовиці. Нічого дивного у цьому не було, бо графинчик стояв у мисті з льодом. Стьопа випив дещо і з вчорашнього дня пригадалось, але цього незнайомця, як не силився він, пригадати не міг. Тоді незнайомець відрекомендувався, професор чорної магії Воланд, і розповів, за яких обставин він познайомився зі Стьопою, чому прийшов сьогодні. З'ясувалося, що Воланд лише вчора приїхав до Москви, прийшов до Стьопи у Вар'єте і запропонував свої гастролі. Директор зателефонував в обласну комісію видовищ і це питання узгодив. Підписав з професором контракт на сім виступів і домовився, що Волон прийде до нього сьогодні обговорити деталі. Коли ж прийшов його, зустріла груня, сказала, що лиходеїв спить, а вона не береться його збудити. Волон зрозумів, у чому тут справа, послав груню у магазин за закускою і горілкою, а в аптеку за льодом. Тепер і горілка і закуска стали зрозумілими, але сам професор ні. Н'яковіючи Стьопа попросив показати контракт і побачив власноручний підпис, а збоку надпис рукою фіндиректора римського, з дозволом видати Волонду гроші за виступи вперед. Голова Остьопи запаморочилася. Він попросив дозволу вийти і кинувся до телефону. На дверях у кабінет берльоза він побачив печатку. Тут Стьопу заціпило думки, його сплутались. Він пригадав, що недавно віддав берліозу одну статтю, щоб надрукувати в журналі, потім одну розмову за вечерою з берліозом. Нічого страшного ні у статті, ні у тій розмові не було. Все це були дрібниці, але дрібницями вони були лише до цієї печатки, а тепер. Але часу піддаватися відчаю не було. Він зателефонував римському і обережно, щоб тому не стало зрозуміло, що Стьопа нічого не пам'ятає, запитав про Воланда. Римський спокійно сказав, що афіші до виступу скоро будуть готові. Коли Стьопа приходив повз дзеркало у коридорі, йому було відіння. Спочатку він побачив там дивного громадянина у пенсне і картатих штанях, а потім чорного, величезного кота. Стьопа гукнув груню і крикнув, що у квартирі вештається якийсь кіт. Голос Воланда зі спальні спокійно відізвався, що це його кіт, і що груню він відправив до родичів у Воронеж, бо Стьопа давно вже не давав їй відпустки. Ці слова страшенно здивували Стьопу, але коли він увійшов у спальню, здивувався ще більше, їсть вже сидів у компанії того самого дивного громадянина, що привідівся Стьопі у дзеркалі, і чорного кота, який однією лапою тримав стопку горілки, а другою виделку, на яку вже встиг підчепити маринованого грибка. Стьопа привалився до одвірка і подумав. Що так божевілюють. Воланд між тим сказав, що дивуватися немає чому, що це і є його почет, який потребує місця, тому в цій квартирі Стьопа зайвий. Почет почав скаржитися Воланду на Стьопу, що він, мовляв, розпусник справи своєї не знає і нічого не робить. Тут сталося останнє, четверте явлення у квартирі. Користьопа вже майже впав на підлогу і слабкою рукою дряпав одвірок. Просто із дзеркала вийшов хтось маленький, але дуже широкоплечий, вогняно родий і з рота його стирчало величезне ікло, що спотворювало і без того потворну фізіономію. Його називали Азазелло. Він звернувся до Воланда, Месір. І попросив дозволу викинути Стьопу до біса з Москви. Спальня закружляла, Стьопа вдарився об одвірок головою і подумав, що помирає. Але він не помер. Коли лиходієв розплющив очі, то побачив, що сидить на камені, біля його ніг плескається море, а позаду гарне місто у горах. Стьопа пішов по воді до берега, де стояв якийсь чоловік. Стьопа став перед ним на коліна і благав сказати, що це за місто. Йому відповіли, що ялта. Стьопа стиха зітхнув, впав на бік, стукнувся головою об каміння і знепритомнів.